Механізований батальйон імені Ференца Ракоці II розташований в угорському містечку Сентеш, що за 60 кілометрів від Сегеда. Спеціалізується на подоланні надзвичайних ситуацій. Його вояки, наприклад, вправно ліквідовують наслідки повеней. Цей батальйон створено за рішенням празького саміту НАТО у 2002 році. До його складу входить 1,5 сотні військових. Одна рота вміє зводити мости, інша займається очищенням води. У своєму розпорядженні він має понад 80 одиниць техніки. Батальйон і обидві роти належать до тих військових підрозділів, що пропонується НАТО. Вони перебувають у підпорядкуванні Альянсу і можуть бути миттєво викликані на виконання необхідних завдань. Участь у закордонних відрядженнях військових цього батальйону на добровільних засадах. Звичайно, якщо йдеться про командира роти, то він обов'язково їде в такі відрядження, адже без нього вони не можуть відбутися. Навчальний аквалангійський центр є також частиною цього батальйону. Тут військові мають змогу відпрацьовувати операції з порятунку людей і техніки на випадок повеней. Технологічне оснащення механізованого батальйону частково залишилося від радянських часів. Воно ще в задовільному стані. А для порятунку людей і техніки під водою використовують також італійське, американське, шведське та німецьке обладнання. Із 1996 року в угорській армії почався перехід на контрактну службу. А завершився він наприкінці 2004-го. Тепер угорські збройні сили складаються із кадрових військових та вояків-контрактників. Тут не приховують, що складнощі в процесі переходу на нові стандарти були. Утім, про них намагаються не згадувати. У нас залишилася стара система попередньої підготовки. Вона довела свою необхідність і доцільність. Спочатку молода людина на півтора місяці йде в центр попередньої підготовки. Там вона отримує необхідні знання про армію або відновлює та поглиблює їх. Потім, коли потрапляє в батальйон, від 4 до 6 місяців проходить фахову допідготовку. І вже після того вважається спеціалістом, здатним виконувати завдання, що покладаються на батальйон. Молода людина, яка під час строкової служби набула знань і навичок, після завершення терміну залишає Збройні Сили. Тож не відбувається головного, що є в контрактній армії – накопичення реального досвіду. Досвід цей здобувається також під час виконання завдань у міжнародних миротворчих місіях. Це головна частина навчання фахово-угорського військового. Зараз в угорській армії 10% жінок. Жінки-військові в Угорщині мають той самий соціальний захист і права, що й решта жінок, які працюють у державній сфері. У нас є жінки на будь-яких рівнях військової ієрархії. Рядовий склад – це тільки контрактники, а вже офіцери – це професійна служба. Жінки є як серед контрактників, так і серед професійних військових. Підхід до цього питання не вузьковідомчий, а загальнодержавний. Тому немає значення, скажімо, в декрет іде вчителька або жінка – рядовий угорського батальйону. На неї розповсюджуються ті самі правила, що в усьому суспільстві. Якщо вона бере декретну відпустку, потрібно попередити, на який саме термін. Тоді на цей період на її місце беруть іншу людину. І тільки після цього часу вона зможе повернутися на своє робоче місце. У цьому механізованому батальйоні військові контрактники мають спортивний комплекс, бібліотеку і, звісно, забезпечені виходом в інтернет. У таких кімнатах проживають військові контрактники угорської армії. Контрактники живуть у військових гуртожитках, кімнатах на трьох, що не порівняти із казармою військового строковика. Звичайно, тут тільки не можна приймати друзів, але спілкуватися поза територією батальйону ніхто не забороняє. Вояків, що мають сім'ї, забезпечують житлом. Сімейні військові можуть отримати службову квартиру. Є багато нових програм, які допомагають це зробити. Після закінчення контракту військовий не повинен залишати надане житло. Але більшість продають цю квартиру і отримують можливості для придбання іншої. Крім того, якщо людина служить в угорській армії, це добра ознака для банку, що це платоспроможний громадянин.
тому немає проблем з наданням кредиту. Загалом в угорській армії контракти укладаються на 3-5 років. Але при цьому існує вікове обмеження до 52 років. Угоду, звісно, можна розірвати у будь-який момент. Однак тоді військовий залишається без преміальних, що гарантовані йому після завершення терміну контракту. Держава, що приєднується до НАТО, повинна мати армію, яку здатна самостійно утримувати. Вступаючи в Альянс, Угорщина зобов'язалася реформувати Збройні сили впродовж 10 років. Оборонна реформа угорської армії складалася з трьох етапів. Перший – перебудова і реструктуризація, що передбачав скорочення чисельності армії і поліпшення умов життя та праці вояків. Другий етап – це удосконалення і підготовка, що полягав у посиленні підготовки армії, яка б відповідала вимогам НАТО. Третій етап оборонної реформи – це підтримання і модернізація, тобто оновлення військової техніки та підвищення фаховості Збройних сил. Прийняти політичне рішення щодо вступу в НАТО було нескладно, стверджують в Угорщині. Але країна, яка вирішила інтегруватися в Альянс, має подолати процес підготовки. A haderőnek teljes mértékben együttműködő. Військові сили мають бути придатними до співпраці. Це не означає лише мовне порозуміння. Тут мається на увазі інше. Якщо видається наказ для натівської структури, так само цей наказ має бути зрозумілим у Збройних силах тієї країни, яка бажає вступити до НАТО. І таким саме чином має бути виконано наказ, тобто однаково трактуватиметься його зміст. Це не означає, що лише озброєння треба змінювати. Гармату не обов'язково міняти. Ви можете не повірити. Але в нашій армії і нині користуються Калашниковим, як і в багатьох країнах світу. Не автомат Калашникова або УЗІ треба було замінити. Не в тому суть, чим відрізняється озброєння. Наприклад, не можна сказати, що в НАТО введене єдине озброєння. Саме армія має бути гармонізована і співвідносна. Інформацію треба розуміти і тлумачити однаково. Інформація повинна мати одну категоризацію і одну систему таємничості. Вступ до НАТО – це не лише підготовка громадської думки. Значна робота полягає у реформуванні армії, перетворенні її на таку, що здатна мобільно реагувати на сучасні світові виклики. Військо має навчитися співпрацювати з НАТО, починаючи від знання мови міжнародного спілкування до співробітництва у військових операціях. Складним завданням, яке постало перед Угорщиною під час реформування армії, було значне скорочення її особового складу. І з цією проблемою, кажуть, військові вже впоралися. Ще 16 років тому на 10 мільйонів населення Угорщина мала понад 100 тисяч солдат. Тепер, після скорочення, це близько 30 тисяч військових. Менші за кількістю, але добре навчені Збройні сили можуть ефективно брати участь в операціях Альянсу та реагувати на виклики часу. Найважливіше завдання, яке постало перед Збройними силами, це проведення реформи і реорганізації війська. Угорська армія була традиційно сухопутно-оборонною, а треба було з неї зробити мобільну, озброєну найсучаснішою технікою армію нового типу. Надзвичайно важливим і важким завданням було скорочення чисельності Збройних сил, при тому, щоб ця нова армія могла ще краще виконувати свої завдання, ніж попередня. Однак і цей процес не був безболісним. Адже зменшити кількість військових майже у 5 разів – це означає потурбуватися про тих, кого звільнено в запас. Держава не залишила їх на призволяще. Але й самі вони довели свою придатність в подальшій роботі, говорять військові. Кваліфікована підготовка дозволила більшості реалізуватися в інших сферах, поза армією. Вони створили такі умови. Ілі, по-перше, каждый получил определенную сумму денег. Каждый или пошел в пенсию, или перешли они в полицию, или пограничные службы, или другие государственные.